Коротше, приїхали на локацію, зараз дивимося першу машину. Я не знаю, що ця машина поїде, але я за руль точно не сяду. Дебіли купили машину за всі гроші світу. Давай, бо я з другої їду. Десь нейтральною курю. Чоб твою мать! Всім привіт, народ! І сьогодні ми купляємо стару машину. І що? Ріжемо з неї, так, робимо кабріолет. Ну просто все можливе, як можна поїздіватися над машиною. Такого ви ще точно не бачили, тому так. Підписуйтесь. І дивіться продовження тут. Погнали! Ви цього не бачили. Коротше, приїхали ми на локацію, зараз дивимося першу машину. По факту, що виходить? В принципі, ми шукали Запорожець, знайшли Жигулі. Але, подивіться, отут. Тут буде жирно писати 17. Ми поміняємо номера. Тут буде теж 17. Сюди буде 17. Я не знаю, чи ця машина поїде, але я за руль точно не сяду. Машину собі вибирає. Яке там Сузуки? Жигулі! Жигулі вибирає, друга не знаю. Жигулі! Жигулі! Ну і п'яток, ні. Що кажеш? Я кажу, насправді я за ідеєю Жигуля і так далі, оці всі штуки, я не моніторив ціну. Чому я сказав, що цей за 20 стоїть? Він так і стоїть, чувак. На авторі я зараз за менше, ніж 500-600 доларів візьмеш таке. Я знаю, ні, візьму. Ну, візьму, я знаю, це ну, може, так, відбувається, так, але, типу, участі в такому ніколи не брав. Ну, що сказати? До 14? До 14, до речі, так. Ну, таке ще. Ні, там можемо щось сказати. Вже що? Давайте, короче. 14 я втурбував, окей. Давай. Тебе їде. А? Пробуй. Передачу лише виключи. Сенс там є? Має бути. Світиш, йо. Не роби нічого, це живуть. Не роби нічого, це живуть. Стій. Його вже треба всім давати. Заходи. Раїн завівся! Він завів. Так, два їдемо. Можна. Так, це хоч ком чи легенько? Просто. Легенько. Нам його треба, якщо підійде до зйомки, до бажаного місця. Втикни заднє. Давай таке, втикни заднє. Що ти не вийшли? Мене посунутися? Напевно, ні. А, вот. Андрій, ну посунься трохи. Справа нічого не бачу. Так, справа нічого. Чик-чик-чик. Стій. Стій. Ти тормоз не жав чи що? Жав. А чого машина не ставала? А ну ти попробуй проїдься. Тут тормоза були скрені. Тож живу, я боль. Попробуй тормоза спочатку. Треба просто більше прожимати. Це живуль. Йоб твою газ, після кашкаю це, звісно, треба. Дай ми на дорогу не їдемо. Ні, Жигулі, я не сяду. Ні, давай, пускай. Це Жигулі, тормоза може зникнути в любий момент. Руль теж. Я боюсь не в'їхати. Що ти робиш? Яка машина. Неймовірно, чудово. Денис. Ні, так. Уїхали, блядь. Ой. Короче, ладно, мені насправді страшно сидіти біля неї. Знаєте, раптом вона зараз заведе і поїде, і ми все, я капець. Я взагалі то з мамою і з татом їхала і нормально, були на зілі їхала, не так же погано було. Якщо він скаже, що погано, я його вб'ю. Іля! Секунду, що?
Як Яруся їде за рулем? Що? Як Яруся за рулем? Скажеш слово «б'ю». Я тебе захищу, татик. Ти. Ви краще поняли, я просто її не боюсь. Ну це що, 13750 кілограм. Окей. От і домовились. Як це не постановочно було? Та як ви в перший раз. Треба вміти, треба вміти. Коротше, от оцей чувачок нам каже, що ми все-таки купили цю машину. Я не знаю. Не знаєш, що ми красавчики? Ні, ми просто давай такого. Я теж просто брав цю участь, так? І я розумію, що Вілі це вже просто не перша машина. У мене це перша машина. Я тебе вітаю! Все. Жигуль! Це не машина, це... Це Жигуль. Жигуль. Це Жигуль. Ти мене не знімай, коли хаваю. Ти мене знімаєш? Так. Що тобі? Я попросив. Пару слів. Бездарі класну пісню написала. А тепер пару слів про Жигульку. Дебіли купили машину за всі гроші світу, блін. Купили собі менінгіт, придурки. Я ж не розумію, що ви з нею потім будете робити. Ви собі навіть не уявляєте, в що ви залізли. Будете бачити. Я думаю, що трек буде готовий, ви ще будете машину малювати. Я думаю, що це, що можна її потім поставити на соці, написати 17s і типу як фотозона. Багато просто це ж чоловіки це не затягнуться поруч з тобою серце мати. Поколо голова і знову п'ятниця, нали собі вона, і я не п'яниця. Я затягнусь, але рано не затягнуться поруч з тобою, світ це матриця. Поколо голова і знову п'ятниця, нали собі вона, і я не п'яниця. Я затягнусь, але рано не затягнуться поруч з тобою, світ це матриця. Той другий раз не вставляй, бо я там нечисто вступив, я не був готовий, чесно кажу. Не кіно таке. Ні, так далі. А муку я не так. Ні, типа це за терцію, ні, можете оце його створювати. Тихо. Коротше, зараз ми будемо скидатись на чувачів, хто їде на оцій прекрасній Жигульці. Не машині, Жигульці. Як навчив прекрасний, то... Що, давай, чувачі, шмаркачі. Ілля, бензин небагато, поїхали. Бля, зеркало не моє, твою. Та їй, кура! Я з другої стартував! Їдь! Так, вона не має такої штуки, як малі обороти, блін. Аварійки нема, що ти хочеш? Курва, йолки, хал! Це все прийдеться запікувати собі потім. Я просто не можу першу ніяк включити, вона не втикається просто, я з другої рушаю. Ти не глохнеш? Ні, та ще не заглох. Давай, добре. Дивись, ми її заглушили зараз. Маємо надію, що ми її потім заведемо. Так. Коротше, питання, що з цього всього найдешевше? Я думав, якийсь 92-й я, його тут нема. Може, є десь там, далі. Та а нема, він навіть не світиться. Яка в нас проблема?
машина то прикольна, всі діла, але розхід і ціна пального. Ми зрозуміли, що ми заїхали на око. Тут нам вийде десь, нас на 200 гривень має бути заправка. Це все на іншу машину. Ми заправимо тільки 4 літри. Тепер питання, що робити? Ні, ну добре, 5, але це з запасом так. Думаємо, чи можна залити 1 літр, щоб під'їхати ще. Грецька жіночка, а 1 літр це залити таки може? Ні, 2 мінімально. Давайте тоді 2 літри. Який найдешевший? 95. Тоді нам його треба. Добре. Економія бензини, ото таке ми зараз відтягнемо. Давай, провісуй, провісуй, провісуй. Дерма. Вдал, вдал. Треба дві. Давай тоді порох стоїмо, а з цього перекрутимо сюди. Якщо він, звісно, не вистрілить. Сказала мама, вчись, синку. Вже пів атмосфери спустило, прикинь. Так. Ага, точно, 500, я навіть забув про таке, мені колись розказували, я думав, що я того не застану. Я самі взагалі не можу. Я тепер поняв, що всі ці жигулісти, бляха. 5 hours later. Так газують. Бляха, Жигуль! Еска, стоп, Еска, треба тормозити. Так, правий ряд. Ручник, затягуй, дріфт, йоооо! Це газ! Шо, це газ? Там пише А95 є. Бляха, муха. Ти в баку заправили, я б помогу. 300 грамів. Газу, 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 газу. Хлопці, це тобі не іномарка? Бляха, як ті, яка пробка. Ззаді такої бехи страшно. О, бля, тормоза, треба... О, ох, яка там пробка. Не факт, що ми... Бляха. Ти що зробиш? Я теж буваю. О, бляха. Дощ піде? А, дякую. Дворники. В принципі, ні, я відчув. Єдине, що треба, це просто трошки практики. Бо незручно в тому плані, що перші склони витираються. Постійно треба газувати так нормально. Третя передача. Даємо газу, склони протираються, бляха. Але ми типу круті пацани. То що переживаю, щоб мотор не закипів і не бабах-бабух. Бляха-муха. Чекай, бо то ж машина, руль крутиться, важко. Знаю. Окей.
фото знімаєш? Так. Сказати, що це було спеціально? Так. Це було спеціально. Я не лякався. Ні, я не налякався. Це було випадково. Ти бачив? Бачив, пускай мене. Не глушити? Ні, ні, ні. Це не спеціально було, скажу чесно. Серйозно? Але це було жорстко. Це було жорстко. まみれこの街の演奏玉このまま一度ついておいで世界中魅了するほど行こうかなジャパン一番ジャンボランサーうちらの出番テリヤキボーイズのプレイスビー見せてやろうリジナル VIP 何々ダイナリーダンギレンバックフォラマニーウィストランギレンヘイミーフライミーベイクミーフライミーオールディアバブカジュケンゲレンアイドンハハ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 Я казав? Я казав, я тебе придумав, народ. Саша казав. Та ні, ще не ставте, ми ще йдемо казати. Їдемо, що чесно? Чи ще хоч тур? Можемо, Саш, мені що? Та давай, тут куди. Горизонтально на телефон. Там не треба ту штука, ну йди подивись, там не треба ту штуку, що ти підкачував. Значить, купили ми оцього друга. Будемо тут все міняти. Це 100%. Ну, типу, ні, оце, до речі, це реалітет. Це не викидати на сайт. Це ми лише. 32. Короче, да. Лишаємо по-любому. Та, зараз будемо відрізати дах, виходить. Потім приїдемо малювати. І салончик ми ще будемо міняти, до речі, теж. Так що все попереду, роботи ще куча і ще трошки. Так що, ну, по суті, це ж не кінець частини. Значить, ні, можна, того, ви пишіть, та. Чи подобається вам взагалі такий контент, і що ви хотіли побачити наступним. У нас сьогодні другий день. Тільки поїсти захотів. Знімаємо. Так, у нас сьогодні другий день, ми сьогодні їдемо далі працювати над нашою машиною, якщо її так можна назвати. Бо то не машина, то машина. То машина. Сьогодні ріжемо її дах, робимо кабрик і малюємо, ще, до речі, не вирішили, куди, як, що. Це все сьогодні. Але малюємо, так, і це все сьогодні. Погода мені підказує, що в нас не то, що кабріолет вийшов, а в нас ще просто джакузі або просто басейн на ходу. Так смішно, якби вперше це чую. Вперше чуєш. Ні, це не постанова, ми знімаємося з першого разу. Так. Але слідкуємо, побачимо. Ну, мені цікаво, яким будемо її малювати, якщо так розібратися. Бо як буде кабрік виглядати, я знаю. Ой, потекло. Прошане, напишіть за співпрацю. До речі. Дякую. Так, коротше, ми, до речі, ще не вирішили це, типу, що ми будемо її малювати, тому що є два варіанти. Або Артур запропонував це смарагдовий, а ми будемо її в різний колір. І буде велико на капоті, я хочу, щоб було 7T написано, коротше. Не бачите. Це вже бренд на колесах, от у мене S-ки, так, а там буде 7T. Або просто 7. Того чекайте скоро машини нашого виробництва. Замовляйте, передзамовлення можу зробити в директ. Це ми тім собі шоу. Зможу просан? Та, давай. Собі вона і я не п'яниця. Один концерт нам пам'яті назавжди найхоразіший фрагмент. Two seconds later. От як за 2 хвилини отримати мед, якийсь алкоголь, джин.
Головне, це хороші люди. Ніфіга собі. Без хороших людей в цьому житті не цікаво. Тому шукайте своїх хороших людей і будьте хорошими. Багато слів, скажу. Іди туди, жигуль знімай. По стандарту. Ми приїхали. Вбиваєш пилинку з машини, так? Треба помінятися. Ти з ковра вираєш? Я не знаю як. Вибачте, я лопата мене прибирала. Ага. Що? Чуть вірвусі. Пути, на тому було. Добре. Професійні прибиральники, замовляйте 098-755-48-34. Номер придумав тільки що, але ми його, можливо, зробимо нормально. Краще, значить, що 200 гривень потрібно ігрові ставки. Моє. О, багато. Ну то да, потратили 50. Чи поїхати мені самі? Знімай, зробиш слоумо. Готові? Так. О, ні. О май гад! Ну не так, як я хотів, але... Виявляється, менше пилюки, ніж ти очікував, так? Різати це було цікавіше, ніж прибирати, це прям точно. Але... Чого? Але то тут ми хоч щось робимо. Дай цю штуку. Дай. Тож непогано. Купляйте машини, ріжте їх. І будете щасливі, так? Ой, щось я не з тої серії почав говорити. То ти таки ріжеш ці зуки? Купляйте машини, ріжте їх. Ова. Забирайте, заганяйте. Геруся, а ну бувай! Чого, як і сам?
все для початку. Та, народ, привіт. Сьогодні ми малюємо нашу ластівочку просто прекрасно. Йдемо дивитися, вже почали, але ви ще встигнете все побачити. Погнали. Можеш навіть інтерв'ю взяти, Макс. Як йому? Ми, коротше, вкрали дуже крутого художника, графітчика Сашу сьогодні і заставили його перефарбувати нам наш тінсмобіль. Круто. Так, так. Макс. Привіт. Здорово. Але я доволен. Мені подобається це все. Скільки вже машин розмалював? Це перше. І як? Не боляче? Приємно. Скорше. Малювати це просто щось таке за гранню. Не робиш нічого, потім вийшов, помалював, вже краще став. Блять, 17, сука. Треба переділювати, ну. Бережі, у нас же так далеко лише. Оце охуєнно, правда? Так. Шукаю запчастини далі, зараз говоримо з чуваком за салон. Так. Того, які тут деякі? Тут без слів, тут просто треба дивитися. Я не знаю, що сказати. Сподобалось мені сьогодні працювати, блін. Напевно, вперше в житті. Прикольно, достаточно.